Швидку за понад 200 тисяч придбав для розвідників військовослужбовець з Тернополя. У Тернополі попрощалися із бійцем Володимиром Савчуком, який загинув на Сумщині. Тернополянам безкоштовно перевіряли групу крові та резус-фактор. Евакуаційну швидку для розвідників готує тернопільський військовослужбовець разом із родичами та друзями. Авто пригнали з Італії. Аби зібрати гроші на його купівлю, а це понад 200 тисяч гривень, знадобилося більше 2 місяців, каже військовий на псевдогрузин. Переважно це друзі, друзі в Фейсбуці, так, за що я щиро вдячний, тобто також рідні. Сам автомобіль обійшовся, це 7,5 тисяч євро, а ремонт на даний момент це порядку 31 тисячі гривень. Тобто те, що потрібно було відновити технічну сторону. Те, що нам сказали люди, які його переганяли, цей автомобіль з 12-го року, так, але він цілий час перебував в користуванні швидкої допомоги Італії. Так, і коли його забирали, то просто повністю обладнання, яке було знаходилося в автомобілі, його забрали. Ну, бо такі є правила, коли автомобіль списують. Тому, каже військовий, тепер авто треба обладнати відповідно до стандартів реанімобіля. Вдалося знайти теж через друзів, так, це ноші, які тут бракують, і це є один з основних показників. Також це комп'ютер пацієнта для того, щоб парамедик, який надає допомогу, мав постійний контроль над потерпілим. Частину приладів уже знайшли, розповідає чоловік. Це, зокрема, наплічник парамедика, дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень та портативні ноші. Фактично він виглядає як надувний матрас, так, але це є ноша для потерпілого, в якого є зламаний тазобедрена ділянка або хребет. Тобто вони фіксують потерпілого і дають можливість його переносити і надавати домедичну допомогу, тобто не роблячи якихось травм потерпілому. Встановити все необхідне обладнання, перевірити його та відправити авто планують через декілька тижнів, розповів військовий. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Савчуком. Він загинув 12 вересня, виконуючи бойове завдання на Сумщині. Йому було 48 років, він один із тих, хто в перші дні війни стояв у черзі до військомату, щоб стати на захист України, каже його хресна мама Іванна. Він пішов добровольцем. Дуже добрим, чуєним, файним хлопчином ріс, до школи ходив, вчився, мамі допомагав, до села, до дідуся і до бабці приїжджав. Добра була дитина. Ми з самого серця Гуцульщини, з Криворівня, хоча наше родинне село – це є Синів. Там бабуся, там його тато звідти, і він часто приїжджав туди і бавився війни. У нього якийсь був такий дух воїна, захисника, він певно з ним народився. Володимир Савчук з позивним «Сава» був розвідником. За словами сестри, планував приїхати додому і трохи перепочити. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Але 12 вересня 2022 року вірний військовий присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, поблизу населеного пункту Туря Сумської області загинув. Двоюрідний брат Володимира каже, він ніколи не скаржився, коли був на війні. Не казав, що йому важко. Коли все ж таки ми мали можливість поспілкуватися, коли він на передовій був, але він говорив про те, що в нього все добре, ви не переживайте, ми все ж таки робимо все для того, щоб ви жили під мирним небом. Каже, ви моліться, ви робіть свою роботу там, на місці, а ми будемо робити тут і спільними зусиллями ми дійдемо до перемоги. Попрощатися з воїном прийшли жителі села Настасів, звідки родом Володимир Савчук. Розповідають, він був доброю людиною і щиро любив Україну. Чесний, справедливий. Патріот. І гостеприємний, і дитина золота була. Похоронили Володимира Савчука на Алеї Героїв у Тернополі. У чоловіка залишились 3 дітей, дружина та батьки. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Підприємцям, які хочуть вийти на пенсію за віком, цьогоріч необхідно мати 29 років страхового стажу. У наступному році – 30. До 2028 року страховий стаж для виходу на пенсію для них зростатиме. Про це сьогодні на брифінгу розповіла начальниця відділу методології та організації роботи Пенсійного фонду Тернопільщини Ольга Мандзюк. За її словами, для того, щоб вийти на пенсію за віком, підприємцям необхідно підтвердити період ведення бізнесу і сплату страхових внесків. Для усіх осіб, які займаються підприємницькою діяльністю, стаж роботи підтверджується індивідуальними відомостями про застраховану особу. Тобто випуску із реєстру застрахованих осіб, реєстр, який ведеться Пенсійним фондом України, це довідка за формою ОК-5. До того ж, для осіб, які займалися підприємницькою діяльністю на загальній системі оподаткування, до січня 2004 року можуть прийматися будь-які інші документи про сплату страхових внесків. А вже з січня 2004 року це, звичайно, основна умова – це наявність інформації в реєстрі застрахованих осіб. У Пенсійному фонді нагадують про можливість добровільної участі в системі загальнообов'язкового пенсійного страхування. Тобто людина може придбати страховий стаж і таким чином збільшити розмір майбутньої пенсії, каже заступниця начальника відділу забезпечення наповнення бюджету Пенсійного фонду Тернопільщини Марія Ручаковська. Вона розповіла, хто може це зробити. Члени особистого селянського господарства, які не належать до осіб, які підлягають страхуванню, а також особи, які досягли 16-річного віку та не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, а також ті особи, які не є платниками єдиного внеску, не є фізичними особами-підприємцями. Також можуть бути ті особи, які є іноземцями або працюють в Україні, які постійно проживають або працюють в Україні, громадяни України, які постійно проживають або працюють за межами України. Добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного страхування передбачена законом України від липня 2010 року, розповіла Марія Ручаковська. У Тернополі організували акцію, присвячену донорству. Під час заходу визначали групу крові та резус-фактор. Лаборантка Галина Цар бере кров. Каже, процедура триває кілька секунд. Всі реагенти на столі, тест-реагенти, групові анти-А, анти-Б і анти-Д. Ми їх прокапали, закладайте палатку на пальчик. І забираємо кров з пальчика. Потім до кожного реагента ми додаємо по краплинці крові. Після того ми їх змішуємо і дивимося на комбінації, які вийшлися. Тернополянка Галина Супівник вирішила перевірити групу крові у доньки. Взагалі потрібно дітей інформувати про групу крові, тому що вони в житті, їм це пригодиться. Ми всі живемо в таких непевних умовах, і тому, коли трапляються такі непередбачувані обставини, потрібно все ж таки, щоб вона володіла такою інформацією. Ну і порешті зараз в умовах повномасштабного вторгнення кожна дитина повинна мати свій ідентифікатор, і, власне, на ідентифікаторі повинна зазначатися група крові, для того, щоб полегшити роботу і вчителям, і школі, ну і, зокрема, для власних знань і для збереження свого здоров'я. Акцію в Тернополі організували представники проекту «Донор.UA». Під час неї також зробили виставку абстрактних картин, які популяризують донорство, каже волонтерка Олена Запорощенко. Хочемо підняти ще раз цю проблему нестачі донорської крові. Зараз йде війна і це дуже актуально. Хочемо сказати, що донорство – це прекрасно, це круто. Це не просто коли щось трапилося лихо, але це коли ти прийшов, врятував людині життя, навіть три життя. І хочемо, щоб молодь долучалася, щоб кожна людина визначилася для себе, чи я донор, чи я розповідаю про донорство. Запасів крові у Тернополі достатньо, каже керівник обласного центру служби крові Петро Лучанко. За його словами, щодня донорами крові стає від 50 до 70 людей. На сьогоднішній день ми забезпечені як для цивільної допомоги, так і для допомоги тим людям, які потребують, які відстоюють мир на Україні, борються з війною. Є постійні донори, є координатори, які дзвонять до нас, ми в тісному контакті з ними, працюємо при потребі, вони просять, щоб люди прийшли. Петро Лучанко розповідає, донором крові може бути громадянин України від 18 років, у якого немає медичних протипоказань. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль.
У Тернополі організували безкоштовні курси з ІТ-спеціальностей. Навчання проводить освітній хаб Тернопільщини спільно з ІТ-академією. Про це розповіла координаторка освітнього хабу Ірина Яремчук. За її словами, зараз набирають людей на курси. На сьогодні зареєструвалося 73 людей з Тернопільщини. Після завершення навчання учасники отримують сертифікати. Навчання відбуваються за трьома напрямками. Це є розробка сайтів через систему WordPress, це є веб-програмування за допомогою програми Figma, і це також є графічний дизайн з допомогою програми Photoshop. Учасники навчаються протягом 2 тижнів. У нас немає обмежень ні по віку, ні по якихось інших ознаках, тому всі бажаючі, хто хоче опанувати ці або один з трьох напрямків, або навіть і три напрямки, може зареєструватися в нашому телеграм-каналі «Освітній хаб Тернопільщини» або на сайті українських освітніх хабів знайти відповідну інформацію. Освітній хаб на Тернопільщині діє з 24 серпня. Переселенці та жителі області, які втратили роботу під час війни, можуть опанувати нові спеціальності, розповідає Ірина Яремчук. За її словами, це спільний проєкт Міністерства освіти і науки, обласних військових адміністрацій та Асоціації інформаційної та цифрової освіти. Українцям є потреба змінити професію, перекваліфікуватися, хтось переїхав зі сходу в нашу область. Тому IT-напрям, він стрімко розвивається, він дає можливість працювати з будь-якого місця так, світу. Багато українців виїхали за кордон і вони можуть взяти участь у цих навчаннях і навіть за кордону опанувати нову професію. Окрім Тернопільщини, освітні хаби діють також у Києві та на Хмельниччині. У печері Вертеба працівники Борщівського краєзнавчого музею облаштовують доріжки для екскурсій. Тут діє єдиний підземний музей трипільської культури в Україні. Директор Борщівського музею Михайло Сухацький каже, вирішили вкласти доріжки, щоб відвідувачам було зручно ходити лабіринтами печери. Зокрема, тут проводять благодійні екскурсії для бійців, які реабілітуються у місцевій лікарні. По-різному буває, що людям інколи і трудно пересуватися, особливо підземним лабіринтом. І ця доріжка дуже в пригоді стає. Вони собі зручно мандрують лабіринтом і знайомляться як з природним явищем таких наших подільських печер, так і з древньою історією трипільської культури. Люди працюють з власної ініціативи. Грошей на облаштування доріжок не витрачають, каже Михайло Сухацький. Використовують природну плитку, поширену на березі Серету. Її вкладають на пісок, якого також у їхній місцевості вистачає, розповідає чоловік. Треба вибирати плитку так, щоб вона акуратно стояла, мозаїка була. Чому на пісок? Тому що в будь-який момент її можна розібрати. І саме головне, вода, яка потрапляє зверху, вона собі поміж пісок йде і все, і під ногами немає. Проблема в чому? Що це стає каток, коли дощів йдуть, капає, і люди, які відвідують печер, вони падають, совгаються. Мар'яна Бойко робить позначки для доріжки. Жінка-екскурсоводка і наглядачка в печері. Вертеба – це наша домівка, можна сказати, друга. Ну, як кожен в домі дбає про чистоту, так само нам залежить, щоб у печері також було затишно, чисто і людям зручно, це перш за все. У нас були такі ситуації, навіть періодично, що в печері було настільки мокро, що шофера в автобусі не пускали відвідувачів до автобуса, просили спочатку мити взуття, витирати, бо настільки мокро було в печері. Ну, зараз відносно комфортно. Екскурсійний маршрут тягнеться приблизно на кілометр, розповідає Михайло Сухацький. Наразі проклали половину шляху. В зв'язку з тим, що це пам'ятка археології і так далі, ця доріжка робиться не назавжди. Вона в будь-який момент, ця доріжка може бути демонтована. Вона не носить ніякої шкоди. Ми прокладаємо цю доріжку на місцях, де давно, ще в кінці 19 століття, проведені археологічні дослідження. Але перед тим, на цих місцях ми додатково робимо провірочні дослідження і впевнені чисто, що тут немає жодних артефактів давніх епок, і на цій прокладаємо далі доріжку. Соломія Струс, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.